Вперше за час повномасштабної війни в Україні депутати Рівненської обласної ради зібрались на чергове пленарне засідання сесії. У залі 49 депутатів, в порядку денному 27 питань. Частина з них стосується роботи та розміщення в області Луганського державного медичного університету. Адже з березня цього року він почав роботу на Рівненщині. У кількох наших закладах буде цей вищий навчальний заклад, що для нас, безумовно, є великою честю. Прикро, що ми його отримуємо, якщо так можна сказати, в таких умовах, але я дуже сподіваюся, що це буде взаємовигідна і корисна співпраця як Рівненщини, нашої громади, так і, власне, цього вищого навчального закладу. Луганський університет буде розміщений у 9 медичних закладах Рівненщини, проте в майбутньому в області намагатимуться знайти одне приміщення, у якому можна розмістити усіх студентів навчального закладу. Ми шукали вільні площі і за договорами оренди або за договорами співпраці, відповідно, Луганський університет буде у нас на Рівненщині. Це і обласна клінічна лікарня, і перинатальний, і діагностичний центр, і фтизіопульмонологічний. Тобто всі більші з кожним керівником спілкувалися, маємо співпрацювати, і я переконаний, 1 вересня нам вдасться запустити навчальний процес. Також на сьогоднішній сесії мали б розглянути питання щодо заборони діяльності УПЦ МП на території області. Проте на президії це питання зняли на доопрацювання. Це єдине питання, яке на президії ми не переносили. Звісно, що не знімали, а взялися на доопрацювання. З ряду питань. Основне з них – це те, що 30 травня відбудуться в парламенті парламентські слухання на тему законопроекту про заборону Московського патріархату в Україні. Відповідно, я так само братиму в них участь. Я запрошений, я готую виступ, і мені дуже хочеться, колись мені доля дарувала шанс долучитися до переходу релігійних громад на Здолбунівщині, маленьких громад, а тепер бути причетним до ліквідації цього осередку руського міра по всій країні – це велика честь. Я переконаний, нам це вдасться. Ми допрацюємо, зробимо ідеальне рішення, і я впевнений, 100% зала його підтримає. Окрім цих питань, одноголосно підтримали продовження контракту з директоркою Рівненського обласного інституту післядипломної освіти Аллою Черній на 5 років. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.